17 нових випадків коронавірусу за добу додалося у Кривому Розі. 35 людей одужало. Загалом з діагнозом COVID-19 у нашому місті 2132 пацієнта. Понад 180 хворих в інфекційній лікарні, 500 у стаціонарах ще 8 медзакладів. За даними міського протиепідемічного штабу, завантаженість ліжок сягає майже 70%. Зросла кількість госпіталізацій з пневмонією. За добу більше 100 випадків. Щеплення від COVID отримали понад 2300 криворіжців. Загалом по Україні епідситуація загострилась. У Мінохорондздоров'я повідомляють, в усіх регіонах зараз поширюється британський штам коронавірусу. Він утричі заразніший і вражає не тільки літніх людей, а й працездатного віку. Хворі потребують тривалої госпіталізації, що створює додаткове навантаження на медичну систему. Далі детальніше. Епідситуація в Україні дедалі погіршується. Попереду складні часи, наголошують у МОЗ. Ковідна статистика не дає приводу для оптимізму. Сьогодні встановлений такий антирекорд щодо кількості померлих. Вперше в країні цифра перешагнула 300 громадян, які пішли життя через ковід за одну добу. В країні стрімко зростає кількість хворих і число тих, кому потрібна госпіталізація. На ранок понеділка 36,5 тисяч українців мають підтверджений діагноз COVID або підозру на це захворювання. Збільшується кількість людей, що проходять експрес-тести і ПЛР-дослідження. Більше половини ліжок з киснем по країні вже заповнені. В окремих регіонах ситуація критична. Викликом для українських медиків став новий штам коронавірусу, що набув розповсюдження у третю хвилю світової пандемії. По всій території нашої країни зараз розповсюджений британський штам вірусу. Цей штам вірусу більш агресивний, вражає молодих людей, він більш контагіозен, тобто швидше передається і викликає тяжкий перебіг хвороби. З цим в першу чергу пов'язана і кількість госпіталізацій, яка значно зросла під час третьої хвилі пандемії. Новий штам утричі заразніший, кажуть фахівці. Відбутися легким нездуженням тут не вдасться. Британський ковід надовго вкладає на лікарняні ліжка навіть молодих людей. В штаму дуже короткий інкубаційний період – 1-3 дні. Хвороба розвивається дуже швидко. Для цього штаму характерна важка клінічна картина. Вірус почав вражати молодшу вікову групу. Якщо раніше основна група людей, які потрапляли до наших лікарень, складали люди віком старше за 60 років, то зараз у нас зростає кількість госпіталізацій з громадянами, які від 30 до 40 років або там старше 40 років. Безсимптомного перебігу хвороби практично не фіксується. Вражені не тільки легені, а й нирки, печінка, центральна нервова система – це все про британський штам коронавірусу. Та навіть позбувшись його, 70% хворих потребують тривалої реабілітації аж до півроку. Та причина кризової ситуації не тільки в новому штамі, наголошує міністр, а й у досі зневажливому ставленні українців до загрози, ігноруванні простих правил, що стали частиною життя на планеті. Я розумію, як ми всі втомилися від цих карантинних обмежень. Я розумію, як нам вже, знаєте, хто, вибачте, настачортило просто користуватися всіми засобами захисту. Я сам так само живу в таких самих умовах. В таких самих умовах живе моя родина. Але це єдиний шлях берегтися від цього важкого недугу. Недугу, який просто забирає життя. Забирає життя кожного дня. Ірина Зінченко, Максим Пономарьов. Цей день.